Якісне насіння, що забезпечить гарний врожай, та пестициди, які допоможуть контролювати бур'яни, шкідників і хвороби рослин. А ще ефективні рішення, що захистять ґрунти на майбутнє. Про весь спектр потреб українського аграрія готові подбати у компанії «Corteva AgriScience». Тут розповідають, підходять до цих питань інноваційно та системно, та наводять переконливі цифри. Щодня на глобальному рівні компанія інвестує близько 200 мільйонів доларів у розробки. На сьогоднішній день ми в світі і в Україні в тому числі пропонуємо близько 38 діючих речовин і більше 50 різних формуляцій, які застосовуються тут на ринку України. З них приблизно кожен третій продукт він знаходиться під патентом, тобто він інноваційний. Серед новинок компанії – лінійка збалансованих гібридів соняшника та кукурудзи. Кажуть, насіння вже показало гарний потенціал родючості. Та що важливо, пристосоване до різних кліматичних умов – від надмірно зволожених земель крайньої Чернігівщини до засушливих полів півдня. Минулому році показники сягали більше 18 тонн по кукурудзі. Це максимальні врожаї, які зафіксовані. Тобто, і в тому році був побитий рекорд України по врожайності саме гібридами «Піонер». Це гібриди з лінійки «Акомаксів», тобто це вже та еліта, яку ми зараз пропонуємо найрозвиненішим іншим фермерам, які мають добре інтенсивні господарства і класну техніку для того, щоб вирощувати ці гібриди. Якщо ми кажемо про стабільність, то у нас є гібриди, які і за помірною ціною в досить таких екстремальних умовах показували в тому році врожайність і 10, і 12 тонн. Ефективність агробізнесу сьогодні неможлива без точних технологій і допоміжних цифрових сервісів, впевнені у «Corteva». Саме тому, розповідають, мають у своєму арсеналі ще й мобільні додатки, що допомагають фермерам швидко та зручно знаходити потрібну інформацію і, як результат, отримати максимальний врожай та заощадити кошти. Це стосується таких звичайних, як цифрові погодні станції, як прогноз виходу шкідників і розвитку хвороб. В тому числі це технології, пов'язані з спутниковими технологіями, і це відслідковування те, що відбувається на полі. Успішна діяльність компанії не лишилась поза увагою Мінагрополітики. В рамках виставки «Агро-2019» «Corteva AgriScience» відзначили за професійність та поширення досвіду. Оті рекорди, які ми, наприклад, минулого року поставили з врожайністю, з експортом, з врожаєм зернових, вони неможливі без сучасних засобів виробництва в аграрному секторі. Це починається від насіння якісного і закінчується засобами захисту рослин, закінчується технологіями безпосередньо. Тобто ось весь цей ланцюг, він має бути дуже чітко організований, він має бути на високому рівні організований і, скажімо так, ось всі ці інгредієнти, всі ці складові успіху аграрного сектору мають бути високоякісними. «Corteva» є для мене ось якраз дійсно таким втіленням ось таких компаній, які працюють за найвищими міжнародними стандартами, і тому вони приносять ці найвищі міжнародні стандарти в український агробізнес. Ми вирощуємо прогрес, кажуть у «Corteva», та зізнаються, вже найближчими роками планують запропонувати аграріям ще більше технологічних рішень, які вдосталь забезпечать людство якісними продуктами харчування зараз і у майбутньому. Євгенія Власенко, Богдан Дробнов, «Перший діловий».